Середа, 31 січня. Ви дивитесь підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Червоно-чорні стяги мають замайоріти над усіма миколаївськими державними установами. З такою пропозицією виступив губернатор Олексій Савченко. Я думаю, що тим самим ми покажемо майже всім, що не тільки у нас Західна Україна, вона більш національна, вона має культуру, а Миколаївщина має теж культуру. Відключили газопостачання без попередження мешканці будинку номер 18 на проспекті Героїв України. Скаржаться на дії газівників. У ситуації розбиралися наші журналісти. У селищі Полігон сьогодні згадували 5 льотчиків. Вони героїчно загинули у 1961 році. Саме тоді не допустили падіння літака на будинки. Кожен рік ми сюди приходимо, збираємося, приїжджають гості із воїнської частини, родственники, возлагаємо святих. В радійські рятувальники витягли із колодязя собаку. Песик на ім'я Барсик живий та неушкоджений. Історія його порятунку далі у випуску. 36-та окрема бригада морської піхоти, яка дислокується у Миколаєві, втратила бійця. 30 січня у зоні проведення антитерористичної операції від кулі снайпера загинув старший матрос Артем Скупейко. Сталося це під час виконання бойового завдання. Артем народився у 1995 році на Херсонщині. Прощатимуться з ним на батьківщині у селищі міського типу Горностаївка 1 лютого. Тим часом російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати мінські домовленості і гатять по позиціях Збройних сил України з забороненою великокаліберною зброї. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. Протягом минулої доби у районі проведення АТО спостерігалася подальша активність бойовиків російсько-окупаційних військ. На Донецькому напрямку ворог з 82-мм мінометів та гранатометів вів вогонь по позиціях наших захисників неподалік Пісків. На Приазов'ї міномети калібру 82 мм були застосовані противником поблизу Лебединського, а великокаліберні кулемети і стрілецька зброя – біля Водяного. Загалом минулої доби зафіксовано 3 обстріли позицій сил АТО з боку окупантів. Посадові особи однієї з військових частин Миколаївщини привласнювали кошти, які були виділені з державного бюджету. А це понад півмільйона гривень. Армійці домовлялися з приватним підприємцем і перераховували кошти за фактично не поставлене речове майно. Військової прокуратури Миколаївського гарнізону розпочато кримінальне провадження. Наразі силовики не коментують подробиці справи. Триває досудове розслідування. Перші результати обіцяють оприлюднити на офіційному сайті військової прокуратури Південного регіону України. Над усіма миколаївськими державними закладами повинен замайоріти червоно-чорний стяг. Таку думку сьогодні висловив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко в ході колегії департаменту освіти, яку присвятили стану і перспективам розвитку галузі в області. Очільник області каже, прапор, який пов'язують з організацією українських націоналістів, має право зайняти гідне місце поряд з національним стягом. Привід для таких нововведень – сторіччя героїчного бою під Крутами і ще одна дата – річниця підписання акту Злуки між УНР та ЗУНР. Я вважаю, що це легендарні хлопці, це наші 300 спортсменців, про які треба розповідати в навчальних закладах, про кожної людині. Багато років Миколаївщина чекала, щоб був ювілейний рік, і щоб ми в цей ювілейний рік встановили прапори. Я думаю, що тим самим ми покажемо майже всім, що не тільки у нас Західна Україна, вона більш національна, вона має культуру, а Миколаївщина має теж культуру, Миколаївщина багато чого має, Миколаївщина багато чого має і в досвіді, і нам багато чим є пишатися. Якщо до пропозиції губернатора дослухаються, депутати обласної ради мають розглянути це питання на комісії, а згодом проголосувати за нього на сесії. На радіо Миколаїв започатковано цикл програм «Мовний інспектор». Це освітній проект за участі авторитетних миколаївських філологів, що допоможе вдосконалити знання української мови. Подробиці далі у сюжеті.
Радіопрограма «Мовний інспектор» – це перший регіональний медіапроект, мета якого – мотивувати російськомовних миколаївців заговорити українською мовою. Дуже часто вони говорять, що вони б хотіли говорити українською мовою, спілкуватися, але їм соромно, тому що вживають суржик або не знають правильну вимову. Ви знаєте, можуть бути різні проблеми. Люди бояться, що в них з першого разу не вийде. Тобто це можливість для тих миколаївців, хто має негативний досвід вивчення державної мови. Наприклад, вчилися на нецікавій для них літературі зі шкільним примусом або ж взагалі не було середовища для спілкування українською. Для тих, хто любить і говорить українською, у тому числі теж. Тому що таких людей на сьогодні в Миколаєві, якщо відверто, не так багато, не так критична маса. Але вони не мають відчувати себе іншими тільки тому, що вони говорять і мислять українською. Головне завдання учасників радіопередачі «Мовний інспектор» – зламати шаблон, що Миколаїв – російськомовне місто. Також авторитетні філологи допоможуть підвищити мовну грамотність, рівень культури та спілкування миколаївців. Ми пропонуємо такий своєрідний стартап вивчення української мови практичного формату. Те, що потрібно людям сьогодні, зараз. І це те, що допоможе російськомовним громадянам, напевне, вивчити українську мову на такому рівні спілкування. І це дасть змогу нам, нарешті, в Миколаєві стати білінгвістами. Програму «Мовний інспектор» слухайте на радіо «Миколаїв 92 FM» щопонеділка о 20:30. Тетяна Бакоцька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо в Миколаєві. На перехресті проспекту Богоявленського та вулиці Космонавтів співробітники Миколаївводоканалу почали ремонт аварійного колектора. Наразі ліквідують наслідки аварії, втім генеральний директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко разом з директором КП «Електротранс» Дмитром Лісовським та депутатами міськради розглядають можливість прокладки нового колектору та проведення капітального ремонту трамвайного переїзду на цьому перехресті. Нагадаємо, що аварія сталася вчора. Прямо під трамвайною кулею утворилась провалля на колекторі діаметром 1 метр та зруйнувався каналізаційний колодязь глибиною 8 метрів. Через це Миколаїв Електротранс скоротив трамвайний маршрут номер 1. Маршрути номер 7 та номер 10 взагалі призупинені. Ремонтні роботи триватимуть щонайменше тиждень. Співробітники «Миколаївгазу» ходять по квартирах будинку номер 18 на проспекті Героїв України та відключають газопостачання. За їх словами, жаровідна труба, яка з'єднує газові прилади та димохідний канал, заборонена нормативами та її треба замінювати на оцинковані деталі. Вимагати цього газівники почали після витоку газу у цьому будинку, яке ліквідували напередодні. Наразі окремі квартири вже другий день залишаються без газу. Обурені мешканці поскаржилися на підприємство, а також до міськвиконкому. У нещодавно придбаній квартирі Наталія Єрмакова тільки-но зробили ремонт, як до неї завітали працівники «Миколаївгазу». Ніяких пояснень або приписів перевіряльники не надали, просто відключили газову колонку. От витягнув прямо це саме, воно висіло, а потім ставив туди і все. Я ж не буду пользуватися. Зачем ви портите? Я платила деньги за роботу і це вот. Діло в тому, що у мене куча боргів. Я плохо себе чувствую, у мене інсульт був. І мене зараз от трясет, я всю ночь не спала, я не знаю куди. Я говорю, де эту трубу? Какой розмір, какой діаметр, откуда я знаю? Про такі несподівані перевірки газівників розповідають і інші мешканці будинку. Они видят, что если гофрированная труба, они мотивируют тем, предоставляют акт закона за 2001 год и трактуют этот акт закона за 2001 год по-своему. Хотя в том акте так и написано, разрешается использование гофрированной трубы диаметром, не диаметром, а толщиной не менее 1 мм. Это разрешается. И тут же они говорят, что это запрещено. Як виявилося, перевірка не була просто плановою, і на цьому наголошують миколаївські газівники. Адже напередодні у цьому будинку сталася надзвичайна подія. В понедельник поступив сигнал на 104.
о том, что есть подозрение на отравление угарным газом. Двух людей был, в этом доме. Двух людей было госпитализировано, но они в больнице и сейчас живы. Одной из причин отравления угарным газом – это может быть в том, что дымовые каналы попадают в дом. Поэтому были проверены данные квартиры, в которых были обнаружены, что установлены гофри, которые запрещены к эксплуатации. Такі вимоги працівники газової служби пояснюють насамперед безпекою споживачів. Проте самі ж мешканці кажуть інше. Після опломбування трьох стояків в будинку було зафіксовано одразу три випадки витоку газу. Утечки обнаружили мы сегодня. Вчера они открыли окошко в коридоре, поэтому мы его не почувствовали. Сегодня утром мы почувствовали в коридоре газ. Аварийка нашла, вот где они делали пломбы, нашла три утечки газа. Они их устранили. Представник Миколаївгазу поки цей факт не коментує. Я сам физически не видел, где находятся эти утечки. Это на кране, это в одном газопроводе или где. Поэтому пока не могу прокомментировать. До того ж, вже після опломбування у одній з квартир був газ. Пояснити це працівники підприємства також не змогли. Мне двое детей поднялись домой, а не дай Боже, что могло стать? Матери дома нет, я их запустила, я знала, что есть газ. Після скандалу, який влаштували мешканці будинку, газ таки з'явився у їхніх квартирах. Тому залишилося незрозумілим, чи було це реакцією Миколаївгазу на надзвичайну подію, чи дійсно плановою перевіркою задля безпеки споживачів. Ми тепер вже рознесли по квартирах приписи до 12 лютого замінити гофровані труби на оцинковані. Газопостачання у будинку відновили, не очікуючи, поки люди виконують вимоги. Усі витрати на заміну обладнання повинні оплатити самі мешканці. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Безоплатна правова допомога, робота антирейдерського грошштабу, а також 36 мільйонів гривень на користь державного бюджету. Такі підсумки роботи територіального управління юстиції. Про це розповіли на прес-конференції миколаївським журналістам. У минулому році обласне управління юстиції брало участь у всіх пілотних проєктах профільного міністерства. Один з них – видача свідоцтва про народження безпосередньо в пологовому будинку. На сьогодні вже 70% дітей, які народжуються на Миколаївщині, отримують цей документ в перші дні свого життя. А батькам не потрібно вистоювати черги в районних управліннях юстиції. Як розповів начальник управління юстиції, інші документи можна отримати, скориставшись електронною чергою. На сьогоднішній день найбільша кількість людей скористалася електронним сервісом запису до відділів державної реєстрації актів цивільного стану. І мені приємно констатувати, що 1 100 000 населення Миколаївщини і більше ніж 3,5 мільйона населення міста Києва, також в Миколаївщині, сільська місцевість, скористалася цим сервісом більше, ніж навіть в місті Києві. Інший проект «Шлюб за добу» вже вийшов за межі обласного центру. Тепер зареєструвати шлюб за 24 години можна у Вознесенську та Первомайську. Минулого року цією послугою на Миколаївщині скористалось 622 пари. Як розповів Роман Возняк, жодного розлучення серед них ще не було. Переймалися управління юстиції поверненням аліментів та заробітної плати. Мені приємно констатувати, що державні виконавці забезпечили стягнення 11 мільйонів гривень по ліквідації заборгованості по заробітній платі. Одне підприємство у нас вийшло з процедури банкрутства і ліквідації, ми його відновили разом з арбітражними керуючими, воно працює і людям зберегли і заробітну плату, і робочі місця. Запрацював у 2017 році і антирейдерський агроштаб. Створити його, за словами працівників юстиції, змусило життя. Недостатній рівень правової освіти призводив до того, що громадяни неправильно оформлювали документи на землю або ж потрапляли до рук шахраїв. У 2017 році антирейдерський агроштаб розглянув 188 звернень землевласників. А правовий рівень жителів області підвищити повинен проект «Я маю право». Даний проект покликаний піднести рівень правової культури нашого населення, забезпечити систему захисту, щоб кожна людина, кожен громадянин знав, що його права передусім захищені. Йому є до кого звернутися для отримання допомоги. Минулого року в рамках цього проекту працівники управління юстиції організували 690 правоосвітніх заходів. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині покладанням квітів шанували пам'ять льотчиків, які загинули внаслідок авіакатастрофи 31 січня 61-го року біля селища Полігон. Екіпаж борту Ту-16, терплячи крах, зробив усе можливе, аби літак зіткнувся із землею поза межами населеного пункту. Пізніше на місці падіння встановили пам'ятну стелу. До братської могили на Миколаївському некрополі покласти квіти та вшанувати пам'ять свого дідуся прийшла Олена. Її родич, капітан Гарольд Новіков, перебував у пікіруючому літаку до останнього. Дівчина каже, шкодує, що навіть не бачила свого дідуся. Мама і бабушка дуже багато о ньому розказували. Я хочу передати своїм дітям, у мене двоє дітей, і правнучки у нього, його виходить. Хочеться, от, щоб в пам'яті моїх дітей теж все це жило. Я дуже їм горжусь. 31 січня 61-го року Ту-16 під керуванням досвідченого льотчика, командира борту підполковника Олега Горнова, вилетів з Кульбакинського аеродрому в складі екіпажу з 6 чоловік. На 7-й хвилині польоту зв'язок з бортом перервався, а жителі села Полігон побачили у небі падаючий 40-тонний металевий смолоскип, який зіткнувся з землею ось на цьому місці. Це крило того самого літака. Він впав в 30 метрах від останнього житлового будинку. Внаслідок катастрофи в землі утворилась яма глибиною близько 9 метрів. Очевидці кажуть, було чітко видно, що екіпаж намагається зробити усе можливе, аби не приземлитися на території селища. Вони, значить, питали всячески перетягнути. Він мав впасти на наше селище, але вони... От таким чином, такими гарбами питався, він падли, а вони піднімалися опять і перетягнули за поселок і за железну дорогу, і там вже за железною дорогою впали. Слід зазначити, що усі члени екіпажу мали змогу катапультуватися, як і зробив наймолодший авіатор Євген Гудим. Але через нестабільну траєкторію польоту та низьку висоту під час приземлення він отримав важкі травми, внаслідок чого чоловік помер через півтора роки. Ми сюди приходимо, збираємося, приїжджають гості із воїнської частини, родственники, возлагаємо святи, як і сьогодні. Хочеться їм низько поклонитися за те, що вони спасли наше село, наш поселок. Скільки людей вони спасли, скільки життів спасли. Звісно, дорогою ціною, ціною своєї житті. У цей день жителі селища Полігон збираються у місцевому клубі та успівують піснями та віршами подвиг льотчиків, чиї останки поховані у братській могилі на Миколаївському некрополі. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Оперативний порятунок не лише людей, а й чотирилапих улюбленців у Врадівці. Надзвичайникам довелося рятувати домашнього пса. Собака впав у 8-метровий колодязь із питною водою, тож не міг вибратись самотужки. За допомогою мотузки та штурмової драбини рятувальники витягли чотирилапого. Наразі постраждалий на прізвисько Басик, живий та неушкоджений. Запашна кава та невимушена атмосфера в одному з миколаївських ресторанів. Співробітники патрульної поліції зустрілися з містянами. Про що вони говорили та які враження від зустрічі у людей? Дивіться далі. Володимир Луньов про зустріч дізнався із соцмереж. Чоловік розповідає, давно хотів зустрітися з співробітниками поліції неофіційно, адже в нього накопичилось чимало питань до патрульних. Каже, попри те, що є досвідченим водієм, на дорогах Миколаєва не відчуває себе в безпеці. Вода проводна. На центральному ринку дуже часто люди, перепрыгивають через забор, теж під колеса бросаються. Ну, там довго стоять, треба 5 хвилин постояти, якби чоловік 10-15 буде перелізати. Причому це не тільки молоді, там бабушки, дідусі, які еле-еле ходять з сумками, але вони лезуть через цей забор, не хочуть типу, через переход. Вот. Рюмина, проспект Леніна, вот. Нарушення рядності, постійне кольцо Пушкінське. А от пішоходи скаржились на водіїв. Кажуть, ті залишають свої автівки на газонах. Багато людей, що прийшли, нарікали на роботу водіїв маршрутних таксі. Їх звинувачили в небезпечній їзді. От Валентина Цепляк запропонувала співробітникам поліції співпрацю з своїм благодійним фондом. Чим саме займається і в чому полягає її пропозиція, жінка не розкриває. Але каже, від такого формату зустрічі в захваті. За много лет моей жизни в органах спілкування, вот, ну, теперь полиция, раньше милиция, такого не было. Это замечательная форма, близко к народу. А во-вторых, мы предложили направление деятельности, нас поддержали. И я считаю, что я сегодня встретилась продуктивно. Таку не
неформальну зустріч поліцейські організували вперше. Ініціатором виступив виконуючий обов'язки начальника управління патрульної поліції Віталій Даніла. Розповідає, коли городяни приходять до нього в кабінет, вони вже налаштовані негативно. В цьому випадку все навпаки. Адже в такій атмосфері люди їм більше довіряють. Тобто будь-які питання, неформальна обстановка, можуть підійти, ну, будь-що запитати, не обов'язково за проблеми, можливо, щось когось цікавить, можливо, ще десь. Ми спілкуємося, і я хочу показати, що поліцейські також люди, громадяни, це не форма і все. В цій формі ще хтось знаходиться. Це сини чиїсь, доньки, брати та сестри. Це такі ж громадяни міста Миколаєва, як і інші громадяни. Ідея себе виправдала. За 2 години на зустріч прийшло зо 30 городян. Тож такі заходи відбуватимуться і надалі, зазначили співробітники поліції. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини, Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця середа, 31 січня. Завтра будуть вже інші події. Бажаю вам усього найкращого і до побачення.